Еці. Чи потрібен ФОП для Еці? Чи вимагає Еці мати ФОП підприємство для відкриття Еці магазину? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Зараз, квітень місяць 2024 року. Ми з вами перевіряємо сторінку Центр допомоги для Еці продавців і що про це на зараз пише Еці. Перекладаємо. Еці не вимагає від продавців мати бізнес-ліцензію для продажу на Еці. Однак, продаючи на Еці, ви зобов'язані дотримуватися всіх законів, які стосуються вас як малого підприємства, що продає онлайн. Якщо у вас виникли запитання щодо того, які закони стосуються вас, зверніться до кваліфікованого спеціаліста. Отже, друзі, висновок, Еці не вимагає для відкриття etsy магазину на зараз мати ФОП. Відкрити Еці магазин може і фізична особа. А що ще цікавого маємо? Коли ви відкриваєте Pioneer account, відкриваєте Еці магазин з України, там є два напрямки. Ви можете відкрити аккаунт як фізична особа, а можете відкрити аккаунт як ФОП та бізнес. Ось на це зверніть увагу. Друзі, потрібна допомога по EC. Про консультації та про свої книги напишу більше під відео. Рекомендую ось ці дві книги. 95 помилок на Еці та «ЕЦІ СІО 2024. З вами була Прохорівська Світлана. Напишіть, будь ласка, ваші запитання під відео і бажаю вам всього-всього найкращого. Слава Україні!